У Дніпрі лунали постріли, є постраждалі. Нічний конфлікт між двома групами молодиків спалахнув біля одного із супермаркетів міста. Учасниками масової бійки, яка закінчилася стріляниною з травматичної зброї, були щонайменше два десятки чоловіків. Про причини розбірок та чи є серед хуліганів затримані, в поліції не кажуть. Достеменно відомо наступне – поранених двоє. Загрози їхньому життю немає. Ми відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства, частина 4. Маємо двох потерпілих, які доставлені до лікарні, один з них неповнолітній. Зараз поліцейськими встановлюються всі особи учасників конфліктної ситуації. З місця пригоди вилучені речові докази. Триває досудове розслідування.